хостел по сусідству. Мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок уже п'ятий рік поспіль воюють за спокій у себе вдома. Люди стверджують, у їхньому будинку працює незаконний заклад, де зупиняються сумнівні особи. Що відбувається насправді, перевірила Магда Кривов'яз. Постійні бійки, галас та страх вийти зі своєї квартири. Саме так останні 5 років живуть мешканці цієї багатоповерхівки. Кажуть, усе через хостел у трикімнатній квартирі на 7-му поверсі. Не перший раз було, що дивишся в глазок, хтось стоїть під твоєю двері і ручку дергають. Очень страшно за жизнь. Очень часто, если вот спуститься по лестничной площадке, можно найти то, что там нагажено, там валяются шприцы. Драки регулярно, то есть ребенка невозможно спать уложить до 5 утра, постоянно что-то там падает, матюки, оры, бой какой-то там слышен. Ось так называемый хостел на поверсі, а ось це моя квартира. Одного разу я не змогла відкрити квартиру, бо її підбирав п'яний чоловік. Хостел тут дійсно працює. Оператори і зараз приймають заявки на поселення. Є на проспекті Маяковського і міста є. От 8 гривень за сутки. А скільки людей у кімнаті? 6-8. Поговорити з адміністрацією хостела не вдалося. Двері нам не відчиняють. Однак за кілька хвилин до помешкання намагається зайти хлопець. Побачивши камеру, кинувся навтьоки. Там нормальні умови проживання? Нормальні умови. А скільки там людей мешкає? Не знаю. Ну як, ви ж там живете? Я не считав. Аби позбавитися такого сусідства, люди зверталися до різних інстанцій. Проте марно, намагалися розшукати і власника. Такого бізнесу також не вийшло, як і у нас. Експерти кажуть, довести незаконність хостелу юридично складно. Можна подати до суду, втім шанси виграти справу надто малі. Законодавство в Україні на сьогоднішній день не дозволяє власникам інших квартир в такому будинку захистити ефективно свої права. Так само і власнику цієї квартири, який використовує свою квартиру в якості хостела, буде так само досить важко захистити права, якщо інші мешканці будуть перешкоджати фізично доступу якихось людей до цієї квартири. Принципово всі питання, пов'язані з проживанням в житлі, вони мають регулюватися житловим кодексом. У нас є одна проблема. Він у нас ще прийнятий з радянських часів. А такого поняття, як хостел, тоді просто не було. Наразі є у законі України про туризм. Згідно з ним, як і будь-який готель, хостел має отримати свідоцтво про наявність відповідної категорії. Таких у Києві лише 15, решта поза законом. Щоб довести, що хостел в цьому будинку саме такий, мешканці готують позов до суду. Магда Кривов'яз, Даніель Косаковський, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер.